Радіо «Світязь». Радіо твого краю. Новини краю. Вітаю вас в ефірі Радіо «Світязь». Мар'яна Русоловська з новинами Рівненщини. У 4 лікарнях Рівненщини почали облаштовувати укриття. Будівельні роботи вже тривають в обласних, дорослій та дитячій лікарнях, а також у Рівненській міській і Острозькій лікарні. Найближчим часом розпочнеться капремонт сховищ в лікарнях Здобунова та Демидівки. Як повідомив начальник Рівненської облдержадміністрації Олександр Коваль, державний бюджет виділив на це понад 60 мільйонів гривень, ще 20 мільйонів місцевих бюджетів. Завершити роботи планують до кінця року. З його слів, в умовах постійних атак ворога важливо створити безпечність. Точні умови як для роботи медиків, так і для лікування пацієнтів. На Рівненщині Верховна Рада перейменувала три села. Як повідомило Суспільне, посилаючись на нардепа Ярослава Железняка, Верховна Рада України 19 вересня своїм рішенням перейменувала три населені пункти на Рівненщині. Усі вони розташовані в Дубенському районі. Таким чином парламент привів назви населених пунктів у відповідність до вимог закону. Московщина у рамках деколонізації стала щасливе. Назви інших двох сіл не відповідають правописним, словотвірним та словозмінним нормам української мови, тому замінили Мятин на М'ятин з апострофом та Придорожне на Придорожнє. Наразі це всі новини Рівненщини на Радіо «Світязь». Слухайте нас щодня о 8 та 10 ранку та о 7 вечора. Бережіть себе і гарного дня! Погода на Радіо «Світязь». Синоптики Рівненського гідрометцентру на 20 вересня прогнозують ясну погоду, без опадів. Вітер північно-східний до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі буде 7-11 градусів, в день прогріється до 23. Атмосферний тиск буде слабо рости.